Вітаю вас, дорогі друзі! У моїх руках знову Біблія. Не Конституція України, не якісь інші законодавчі акти, які потрібні для життя на землі. Но в мене є божественна в руках Конституція, яка регламентує наше життя на землі і вказує нам дорогу до Бога, до неба. Хтось мудрий сказав, що є багато географія, як наука вказує, дорогу в різні країни світу. Ну, єдина книга, яка показує дорогу в небеса. Є книги, які вчать, як бути здоровим, як довго прожити. Ну, єдина книга, яка говорить, що ми можемо жити вічно. І з нею не зрівняється ніхто. Я люблю часто згадувати про Григорія Савича Сковороду, який все своє свідоме життя, яке він прожив 72 роки, знаючи, по-моєму, 6 іноземних мов, знав староєврейську мову і читав Біблію із оригіналу. І він людям ніс, все життя ходив з нею, проповідував по селах, читав людям, роз'яснював. На превеликий жаль, сьогодні мало в Україні є таких, хто би міг пояснювати ці глаголи вічного життя. І він завжди центрував увагу людей на вічні цінності і підкреслював, що земні речі, хоч вони потрібні, но вони є тлінні і тимчасові. Його назвали філософом серця. Він дуже звертав увагу, що наповняє серце людини. Чи добро, чи зло, правда, чи неправда. Я вже раз, по-моєму, згадував у своїх зверненнях. Продовжую роздуми над Божим Словом і вам рекомендую знову і знову. Буду заохочувати, побуджувати вас, просити, благати. Полюбіть цю книгу, і ви ніколи не пожалієте. Полюбіть її. Я на різних місцях, де буваю, в дорозі, підвожу когось чи зустрічаюсь, я людей заохочую, читайте. І знаєте, яка відповідь приходить майже одинакова. Немає часу. Ви собі уявляєте, може і у вас так? Немає часу. А на всі решта речі у нас є час. Ось величезна помилка мільйонів українців, що на все є час, але читання найкращої книги, лист від батька, ми не маємо часу читати. Я чув про одного батька, який залишив спадщину Біблії своїй дочці і сказав, що те, що я тобі дарую, є всередині у цій книзі. Достаток є в цій книзі. Вона думала, що Біблія – це є багатство. І вона викинула її, положила в якийсь глухий кут і не читала, поки не прийшли скрутний час. І вона рішила взяти Біблію. І в ній вона знайшла чек на велику суму, якою вона довго не могла знати, що там батько залишив їй велику спадщину. Тут набагато більший чек є у цій книзі. Чек на вічне життя, чек на прийняття нас як синів і дочок. Но проблема, що ми не довіряємо, книгу не розкриваємо, не знаємо, не віруємо, живемо як попало. Треба ситуацію міняти. І раді того я виходжу в ефір, виходжу в цей інтернет, щоб вас заохочити. Я не чекаю від вас лайків, гарних коментарів, похвали чи, скажімо, критики. Мене цікавить то і заохочую, щоб ви полюбили цю книгу. Як дитинка маленька, яка народжується, так, її ніхто не вчить, вона зразу тягнеться до маминих грудей. Вона із всієї роботи знає одну, їй потрібна мамине молоко, потрібна пожива. І Біблія каже, полюбіть щире, словесне, духовне молоко, щоб вам вирости на спасіння. 36-й псалом, дозвольте поділитися деякими гарними думками. 36-й псалом, 25-й вірш, написано, каже Давид, я був молодий і постарівся, та я не бачив праведного, щоб опущений був, ні нащадків його, щоб хліба просили. Кожен день він виявляє милість та позичає.
і над потомством його благословення. Йде мова про праведну людину. Ухиляйся від злого, та й добре чини, та й навіки живи. Бо любить Господь справедливих, і він богобійних своїх не покине. Вони будуть навіки бережені, а насіння безбожних загине. Успадкують праведні землю, і повік будуть жити на ній. Уста праведного кажуть мудрість, язик же його промовляє про право. Закон Бога його в його серці, і кроки його не спіткнуться. Тут є продовження важливої думки, доля праведного і доля безбожного. Нейтралітету немає. На якій ми з вами стороні? Каже, доля праведного – той, хто довіряє Богові, той, хто ходить по його святим заповітам. Бог залишив для нас з вами свої батьківські поради, свої постанови, свою божественну інструкцію, по якій, дотримуючись, ми будемо щасливі. Нехтуючи, чекаємо багато проблем і багато ударів, і багато горя в своєму житті. Я був молодий, каже Давид, і постарився, но я не бачив праведника залишеного, щоб він або нащадків його, щоб вони хліба просили. Там, де люди довіряють Богові, Бог благословляє. Там, де люди шанують Бога, там процвітає економіка, там і матеріально люди краще живуть. Буває так, що люди і бідно живуть, є країни, які в економічному занепаді, скажімо, далекі африканські країни, але духовне багатство Бог призначив для всіх, а воно є у Ісусі Христі. І той, хто знайшов цей скарб, хто знайшов це багатство духовне у Христі, він виходить із матеріальної кризи. Бог його буде благословляти, Бог йому дасть мудрості, як працювати, як вести себе. І ніколи праведник голодним не буде, каже Біблія. Далі йде наставлення для праведного чоловіка, тому що можна вважати себе праведним, але нікому нічого доброго не робити. Справа в тім, що уявляти себе праведним ще не означає, що я праведний. Праведність дається Богом даром через віру в Ісуса. Так написано, оправдавшись вірою, ми маємо мир з Богом. Праведність приходить не від діл, а від віри особистої Ісуса як власного Спасителя. Потім ця віра побуджує нас до добрих справ, до добрих вчинків, до служіння людям, ближнім, голодним, холодним і хворим, і так далі. Тому ухиляйся від злого. Дорога молоде, дорогі друзі, що мене чуєте, втікайте від злого в своїх устах. Скільки нечистого злого нині виходить. Дивлячись в інтернет, люди спокійно, сміливо злорічать. Не робіть цього. Це зло. Це свідчить, що в серці людини, яка говорить нечисті слова, що в неї гніздо нечисті. Як би вона не думала про себе, ой, то мені вирвалося, гніздо нечисте, джерело нечисте і продукує нечисті слова. Біблія каже, хай ніяке гниле слово не виходить з ваших уст. А сьогодні молодь без матюка не може речення зв'язати. Я це чув багато раз на свої вуха. Я чув, як дорослі, як навіть наші і наші воїни, я просив, не робіть цього. Бо тому, що зло, яке виходить через нас, воно принижує нас як людей. Раз. Воно не подобається Богові. Два. І приносить шкоду ближньому. Три. Біблія каже, ухиляйся від злого. Ми маємо ухилятися. Бог нам дав на то голову, не щоб носити капелюх чи шапку. Бог нам дав голову думати, щоб через наші уста, через наші руки, через нашу поведінку не продукувалося зло. Чому? Тому що це посів. Якщо ти, друже, будеш сіяти зло, а будеш думати, що будеш збирати добро, ти дуже помиляєшся. Бо Біблія каже, що посієш, то пожнеш.
будеш сіяти зло одно, а воно виросте і вернеться до тебе в 10 разів більше. І так тобі дасть по лобі, що ти будеш потім думати, чому мені так попало. Коли Яків обманув свого брата у Біблії, це герой, це засновник ізраїльського народу, Яків обманув свого брата, благословіння хотів від нього забрати. Він обманув його раз, так? Але його обманювали багато раз. Він посіяв одне зерно, а збирав багато зерен. І він це терпеливо зносив, напевно, тому що усвідомлював, що я посіяв зло. Воно вернеться бумерангом. Каже, добре чини. Люди створені для добра. Якщо ми хочемо мати добрий настрій, робім людям добро. А не можемо робити добра, просто скажімо добре слово. Просто усміхнімося, привітаємо. Будьмо носіями добра, а не зла. І чим більше людей буде в Україні, які несуть добро, і країна наша зміниться, і влада наша зміниться. І проблема в Україні не в тім, що в нас нема ресурсів. Україна – багатюща країна. Но справа в тім, що багато є аморальних людей з дипломами, з вищими освітами, при високих посадах. Оце ловлять і цілі, вибачте за слово, стоси грошей. Це хворі люди. Судії вищих ешелонів влади. Людина сама по собі дуже слабенька. І вона дуже скоро сковзає із дороги правди. Бо Біблії не знає, не шанує і не вірує. Вона хоче задовольнити свої амбіції, свою хтивість, свою жадність, яка не знає меж. А людині багато так не треба. Людині багато не треба. Біблія каже, ти нагим вродився і нагим відійдеш. Ще добре, як уберуть тебе або чи мене, як ми помремо. Ми себе самі не вдягнемо. Народжуємося голими, нагими і помремо нагими. І нам хтось буде служити. Тому так важливо за короткий земний відрізок послухатись Біблії, мудрої поради батьківської, ухиляйся від злого. Не дивися на компанію, не сиди там, де п'янство, не сиди там, де наркотики, не сиди там, де блуд, там, де хі-хі, ха-ха, не сиди там, тікай звідти, тому що воно погубить твою дорогоцінну душу. А ухиляйся, добре чини, чи не добре своїм батькам, які тебе породили, чи не добре своїм сусідам, чи не ближньому своєму. І ти будеш бачити, що посіяне одне зерно добре вернеться тобі в десятеро. І ти будеш сіячем добра, і Бог тебе буде благословити. Немає нейтралітету. Я нічого не роблю ні доброго, ні злого. Помиляєтесь, шановні. Ті, хто не роблять добра, попадають в категорію злочинців. Повторяю, згідно Біблії, коли Ісус збере всі народи, і розділить на двоє, на право і наліво. Одним він скаже, я був голодний, ви дали мені їсти. Я був хворий, ви мене відвідали. Я був нагий, ви мене оділи. В тюрмі ви мене відвідали. Він їх благословить і скаже, я був. Це йде мова про людей, які на землі творили добро і отримають нагороду. Війдіть, благословенні, царство мого Отця. Друга категорія людей, які будуть стояти зліва, він їм скаже, я був голодний, ви мені хліба не дали. Я був нагий, ви мене не оділи. Я прагну, ви мені пити не дали. Я був в лікарні, ви мене не відвідали. А де ми тебе бачили? І багато українців займають цю позицію. Нікому добра не робити, тільки для себе. І думають, я нікому зла не зробив. Але й добра нікому не зробили. Попадеш в розряд лівого боку. Ти створений зробити добро іншим. І тобі зроблять добро в 10 разів більше, коли ти будеш сіяти добре. Бо Бог на стороні добра. І Бог проти зла. Тому тут вибір невеликий. І Біблія заохочує. Бо Бог любить справедливість. Він богобійних своїх не покине. Вони будуть навіки бережені. А насіння безбожних, або тих, хто нехтує всім, живе як попало, написано, вони загинуть.
Я би цього не хотів. Доказ чому, що Бог любить вас і мене, це його прихід на землю. Це його народження в людському тілі. Доказ того, що Бог любить, він залишив нам своє слово, дав нам гарну землю, все в землю вложив, і нафту, і газ, і воду, і всі корисні речовини, все є в землі. Не ми це заклали, не влада це зробила. Ми тільки користуємось, беремо чисту воду, а зливаємо грязну воду. Чи не так? Маємо чисте повітря, а його перетворюємо в нечисте. Це Божий продукт. Але, шановні мої, на цій землі ми маємо шанувати, цінувати тим, що Бог нам дав. І ми народжені для добра. І Ісус показав це на хресті Голгофським, висячи між небом і землею, сікаючи кров'ю. Це є свідчення всім людям, мільярдам, які живуть, що Бог так полюбив світ, що віддав свого Сина. Ви чуєте? Так тебе любить, що Бог віддав найдорожче свого Сина, якого розп'яли люди, з якого сміялися, на якого плювали, якого зневажали. І дивилися з насмішкою, як він повільно вмирав, 6 годин, висячи на хресті. І кожна капля крові святої, невинної, була пролита за вас і за мене, за всіх людей. Чи ми віруємо в це? І коли ми в це віруємо, наше життя має отримати поворот або розворот на 180 градусів. Я не можу робити зло, тому що я причиняю біль тому, хто помер за мене грішника. Я не можу робити беззаконня, бо це принижує честь і гідність того, хто мене спас і вас. Тому навчимося жити праведно, навчимося чинити добро і втікаймо від злого. Хай вас Бог благословить. До зустрічі на другий раз. Полюбіть цю Біблію. Знову звертаю. Полюбіть її щоденно. Полюбіть. Заставте себе. Переборіть свою хтивість. Переборіть своє небажання. Переборіть свою зайнятість. Бо будете дуже жаліти, як смерть загляне в очі. І ви зрозумієте, що вже пізно. І запросіть Ісуса в своє серце, щоб він був вашим другом, вашим спасителем, вашим добрим пастирем і вашою покровою. Хай вас Бог благословить. Дякую, що слухали і бачили нас.